За добу в зоні проведення операції об'єднаних сил жоден український військовий не постраждав. Ворог порушив режим 1006 разів. Усі ці випадки припали на Донецький напрямок. В одному епізоді було застосовано важке озброєння. Станом на 12 годину сьогодні, 5 серпня, російсько-окупаційні війська здійснили 2 обстріли. На Луганському напрямку по опорних пунктах підрозділів об'єднаних сил в районі населеного пункту Південне після опівночі противник протягом 25 хвилин з боку шахти імені Гагаріна вів вогонь зі стрілецької зброї. На Донецькому напрямку ворог так само вдався до застосування стрілецької зброї, близько 5 ранку провокаційно обстрілявши позиції наших військ неподалік Водяного. Україна звернулася до Сполучених Штатів із запитом про продаж більшої кількості протитанкових ракетних комплексів «Джевелін». Про це повідомив тимчасово повірений у справах США в Україні Вільям Тейлор. За його словами, наша держава хотіла б придбати більше «Джевелін» з оборонною метою за програмою зовнішніх військових продажів Міністерства оборони США. Нагадаємо, що наприкінці 2017 року адміністрація президента Сполучених Штатів Дональда Трампа ухвалила рішення про продаж Україні летальної зброї, зокрема, протитанкових ракетних комплексів «Джавелін». 1 березня Державний департамент США схвалив продаж Україні 210 ракет і 37 пускових установок до них на загальну суму близько 47 мільйонів доларів. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган оголосив про нову військову операцію в районі, контрольованому курдами на схід від Євфрату, на півночі Сирії. Ердоган повідомив, що і Росія, і США були проінформовані про заплановану операцію, але не уточнив, коли вона почнеться. Він нагадав, що турецька армія провела успішні операції в сирійських містах Афрін, Джереблюс і Ельбаб. Раніше стало відомо, що переговори між США і Туреччиною про створення зони безпеки на схід від Євфрату зайшли в глухий кут через вимоги Ердогана до американців припинити підтримку курдських загонів. США, зокрема, підтримують курдське угруповання EPG, яке в Туреччині вважають союзником забороненої робочої партії Курдистану. Нинішній наступ буде третьою військовою операцією Туреччини в Сирії за останні роки. В Індонезії оцінюють збитки після землетрусу магнітудою 6,9 бала. Постраждали острови Ява і Суматра. Жертвами підземних поштовхів стало 4 людини. Погибших четверо. Двоє в Сукабумі і двоє в Пандегланге. Еще четверо пострадали. Разрушено 232 дома. Масштаб повреждений варіюється від легких до тяжелих. Як повідомляють в геологічній службі США, епіцентр підземних поштовхів залягав під океанічним дном приблизно за 100 кілометрів від узбережжя Західної Яви на глибині понад 40 кілометрів. Землетрус відчувався також у столиці Джакарті та інших великих містах країни. У будинках тріскалися стіни й стелі, з прилавків падали продукти. Влада попереджає, що згідно з оцінками місцевого геофізичного агентства, в Індонезії в будь-який момент може статися новий землетрус силою до 8,8 бала. Поштовхи можуть викликати цунамі за вишки до 20 метрів. Есть угроза нового землетрясения. Нынешние подземные толчки продемонстрировали нам, что такое может случиться в любое время. Состояние домов в регионе беспокоит. Люди должны быть готовы эвакуироваться в случае нового землетрясения. И, пожалуйста, начинайте укреплять ваши дома, если они небезопасны. Индонезия розташована в зоне так званого Тихоокеанського вулканічного вогняного кільця. Землетруси тут бувають часто. Нерідко вони супроводжуються цунамі. Наприклад, у вересні минулого року внаслідок підземних поштовхів і величезної хвилі на острові Сулавесі загинуло понад 2000 осіб. А в грудні через ті самі причини 400 осіб втратили життя на Яві та Суматрі. Сотні людей зібралися в американському місті Дейтон, штату Огайо, щоб пам'янути загиблих під час стрілянини. У неділю озброєний місцевий житель, 24-річний Конор Бетц, почав стріляти по людях в центрі міста. Загинуло 9 осіб, 27 були поранені. Нападник був у бронежилеті, в руках тримав штурмову гвинтівку. Поліція застрелила його на вході в переповнений нічний клуб через півхвилини після початку стрілянини. Мотиви його нападу невідомі. Повідомляється, що вбитим в автомобілі також виявили 22-річну сестру Конора та її бойфренда.
Сердце я потрясена, но в сознании нет. Слишком много раз это происходило. Я не знаю, как это понимать. Это какой-то ужасный тупик. Люди гибнут, что-то надо с этим делать. Здесь, в Дейтоне, Огайо, произошла ужасная вещь. В других местах также было много таких случаев. Мы просто поняли, что живем в ужасном и падшем мире. И спасти нас может только доброта. Конор Бетс придбав зброю через інтернет-магазин і володів нею абсолютно легально. За кілька годин до цього інциденту сталася ще одна стрілянина в торговому центрі в техаському місті Ель-Пасо на кордоні з Мексикою. Її жертвами стало 20 осіб. На місці злочину затримали 21-річного чоловіка. Раніше він опублікував в інтернеті звернення про латиноамериканське вторгнення в Техас. До місця трагедії несуть квіти і свічки. Одним з героїв того дня став військовий Глендон Оуклі. У неділю він прийшов за покупками в сусідній супермаркет. Коли почув стрілянину, побіг рятувати дітей і зміг вивезти деяких з них у безпечне місце. Я сделал то, что должен был сделать. Я понимаю, что это был героический поступок. На меня смотрят как на героя. Но для меня причина была не в этом. Я думаю о детях, которых не смог спасти, о погибших семьях. Мне так больно, будто они были частью меня. Стрілянину в Ель-Пасо влади кваліфікують як внутрішній тероризм. Нападнику загрожує смертна кара. Як повідомляється, його звуть Патрік Крісіус. Він жив поблизу Далласа. Сотні авіарейсів скасували або відклали в аеропорту Гонконгу через масштабний страйк співробітників. Він охопив і інші сфери послуг. Останніми тижнями мільйони людей також виходять на вулиці спеціального адміністративного району КНР, висловлюючи невдоволення діями влади. Приводом став закон про екстрадицію, який дасть змогу висилати підозрюваних на материковий Китай. Наразі ж мешканці Гонконгу взагалі висловлюють невдоволення зростанням впливу китайської компартії та вимагають від голови адміністрації піти у відставку. А пасажири тим часом змушені змінювати свої плани. Я узнал, что мой рейс отменен только после приезда в аэропорт. Они меня заранее не предупредили. В итоге жду теперь со всеми остальными. Я очень расстроен. На август запланирован длительный протест. Думаю, это результат общественного недовольства, которое накапливалось очень долго. Власти никак не реагируют. Люди из всех сфер вышли на протест, но власти не предприняли никаких действий. Думаю, что протест – это оправданное последствие. Голова адміністрації Кері Лам відмовляється піти у відставку. Натомість вона обіцяє відновити порядок. Нещодавно, виступаючи перед журналістами, вона сказала, що заворушення шкодять економіці регіону. У понеділок також було закрито багато залізничних та автобусних станцій. Активісти перешкоджали відбуттю деяких поїздів. Повлияв на экономику Гонконга, мы можем оказать давление на Кэрри Лам, чтобы она отменила закон об экстрадиции в Китай. Она не может просто упрямиться, потому что Гонконгу от этого будет хуже. У центрі міста спостерігаються багатогодинні затори на дорогах. Також не працює поїзд, що курсує до аеропорту. До 1997 року Гонконг був британською колонією. Тепер він перебуває під управлінням Китаю за принципом «одна країна, дві системи». Південна Корея оголосила, що в найближчі 7 років інвестує близько 6 мільярдів 480 мільйонів доларів у дослідження і розроблення місцевих матеріалів, запчастин і устаткування. Так вона планує скоротити залежність від японського імпорту. Мы продвигаем диверсификацию стран-поставщиков ключевых стратегических материалов. Раніше в п'ятницю Японія виключила Південну Корею зі свого білого списку держав, для яких діють правила прискореного експорту. Конфлікт між двома країнами наростає. У липні Японія посилила перевірку матеріалів для виробництва мікрочіпів, які вона імпортує з Південної Кореї. Це поставило під загрозу глобальну мережу постачання напівпровідників таким технологічним гігантам, як Apple. Тепер Південна Корея планує почати виробництво і забезпечити безперервне постачання 100 ключових компонентів і обладнання, яке використовують для виробництва чипів, моніторів, батарей, автомобілів та іншої продукції. Ми хочемо превратити кризис в можливість для індустрії матеріалів, запчастей і обладнання.
А почалося все з конфлікту навколо південнокорейських жертв примусової праці часів японської окупації. Минулого року суд Південної Кореї ухвалив, що японські компанії, у яких у роки війни змушувало працювати людей, повинні виплатити жертвам або їхнім родичам компенсації. У відповідь Японія заявила, що це питання вже було врегульоване угодою 1965 року. Жителі Ірану по-різному реагують на рішення влади прибрати 4 нулі з банкнот національної валюти. Кабінет міністрів країни затвердив план із деномінації. Крім того, гроші перейменують. Тепер вони будуть називатися не ріал, а туман. Они собираются убрать 4 или 3 нуля и все? Есть ли за этим какой-то план для экономики и производства? Очевидно, что делают это, поскольку многие другие страны тоже так сделали. Например, Турция. Думаю, это нужно было сделать раньше. Без сомнения, за этим последует инфляция. Экономичная криза минулого года посилилась через американские санкции. Прихильники реформи вважають, що деномінація полегшить транзакції й розрахунки. Наразі $1 в Ірані коштує близько 120 тисяч реалів. Крім того, буде дешевше друкувати банкноти. Втім, багато експертів вважають, що усунення нулів не принесе ніякої користі. Удаление 4 нулей с национальной валюты – это очень глупое решение в условиях инфляции. Это приведет к большим потерям и убыткам для экономики. Сейчас этого делать нельзя. Учитывая, что инфляция превысила 40%, уже через 2 года нужно будет убирать с банкнот еще 1 ноль. Разве умный человек такое сделает? Сьогодні багато іранців, у яких немає банківських карток, змушені носити із собою величезні пачки грошей, щоб розплачуватися за товари й послуги. В Ірані вже була валюта під назвою «Туман». Вона циркулювала до грошової реформи 1932 року. Французький винахідник Френкі Запата не зміг стримати сліз, розповідаючи про підкорення Ла-Маншу на флейборді. Він уперше в історії пролетів через цю протоку на дошці з реактивними двигунами. До цього Запата і його команда йшли 3 роки. Мы потратили годы жизни на то, чтобы в последнюю секунду вырвать победу. И для меня это не удача, а труд. В такой момент некоторые сдаются, но мы не сдавались, пока были силы. Політ почався неподалік від французького Кале. Запата подолав 35 кілометрів за 22 хвилини. На півдорозі він приземлився на супроводжувальне судно, щоб дозаправитися паливом. Фінішував винахідник поблизу Дувра. У мене боліло все тіло, бедра горіли. Я хотів замедлитися, но решил прибавить скорості. Я притворився, що мені не хватает керосина, і нужно лететь вперед на всіх парах. Поэтому я ускорился на 20 км в час і увидел, как скали приближаются все быстрее. Першу спробу перелетіти через Ла-Манш француз зробив 25 липня. Але, приземлившись для дозаправлення, не втримав рівноваги та впав у воду. Цього разу Запата використовував судно і платформу більшого розміру. Під час польоту його супроводжували 3 вертольоти і кілька кораблів. Для чего нужен флайборд? Это шаг в будущее. Самолет Блерио, впервые перелетевший через Ла-Манш, не выглядел как Airbus A380, но это был шаг вперед. Запата 14 років тому винайшов водний флайборд, а у 2016-му з'явився Flyboard Air. Летюча платформа оснащена 4 реактивними двигунами, які працюють на газі. Наприкінці минулого року командування французької армії виділило винахідникові 1 300 000 євро, щоб той адаптував флайборд під потреби військових. У Єгипті вперше майже за століття реставрують позолочений дерев'яний саркофаг Тутанхамона. Його дуже обережно перевезли з долини царів у майстерню Великого єгипетського музею. За словами міністра в справах старожитності Єгипту, саркофаг дуже крихкий. Саркофаг неделю был на карантине. Несколько дней назад началась стерилизация, которая продлится 3 недели. Мы ожидаем, что на восстановление и консервацию потребуется 8 месяцев. Раніше єгипетська влада заявляла, що саркофаг серйозно постраждав через вологість у гробниці, оскільки не був законсервований. Фахівці також відреставрують військові колісниці Тутанхамона і інші предмети з його усипальниці. Усі ці цінності пізніше стануть експонатами Великого єгипетського музею, який планують відкрити вже наступного року.
Более 5000 предметов из гробницы Тутанхамона впервые будут выставлены в одном месте. Здесь мы увидим 6 военных колесниц Тутанхамона. Раньше некоторые были выставлены в Каирском египетском музее, некоторые в Луксоре, а какие-то в военном музее. Гробницю Тутанхамона в 1922 році знайшов британський археолог Гавард Картер. Усипальницю майже не чіпали розкрадачі. Це відкриття відродило інтерес суспільства до стародавнього Єгипту. Тутанхамон правив понад 3300 років тому. Він сів на престол у 10-річному віці, а помер на 19-му році життя, не залишивши після себе спадкоємця. Соковиті гамбургери, шашлики, стейки та смажені ковбаски. У німецькому місті Фульда відбувся національний чемпіонат із гриля і барбекю. У майстерності змагалися 50 команд з усієї Німеччини. Але не для всіх важлива перемога. Наше кредо – хорошая командная работа. Мы просто хотим повеселиться. Мы приехали не побеждать, а получить во время этого события максимум удовольствия и хорошо провести выходные. Жюрі оцінює смак страви, оформлення та й те, як її подають. Если во время приготовления допущены ошибки, баллы снимаются. Также происходит, если вкус не тот, если это что-то обыденное. За это снимается половина очков. Команді переможниці присуджують титул «Німецький майстер гриля», а її шеф-кухар стає королем гриля. Чемпіонат відвідали понад 1000 любителів смаженого м'яса.